Ой, добрий вечір до цієї хати, чи дозволите ви нам плясати? На дворі мороз, плясати не горш, а в хаті душно, ой, самому скучно. Ой, сам Бог казав, люди судили, що насамперед газдів хвалили. Наперед газдів, потім газдини, а напослідок ще й до дівчини. Обернімося, повернімося, хорошому газді поклонімося. Обернімося, поклонімося, хорошій газдині поклонімося. Обернімося, повернімося, хорошій дівчині поклонімося. Обернімося, повернімося, й усьому миру поклонімося. Thank you. На Рождество Христа ангел прилетів із неба, людям розповів: радуйтеся нині по всій Україні, на Рождество Христове. Радуйтеся нині по всій Україні, на Рождество Христове. Люди, як зачули ту ясну зорю, прийшли поклідали Богу і царю. Матір його святу. Прийшли, покліндали Христа, привітали і матір його святу. Ісусе рожденний, просимо тя ми, неньку Україну, воскреси державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Воскреси державу Україні славу, бо в неволі тяжко жить. Та-та-та-та-та-та-та. Та-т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 а
що були щасливі. Роди Боже, сливи, що були щасливі, що були щасливі. Роди Боже, груші, для кожної душі, для кожної душі. Роди Боже, груші, для кожної душі, для кожної душі. Роди добра в хаті, роди добра в хаті, що були багаті, що